Голівудські зірки. Фільм, знятий в 1928 році. Перформанси «Просто небо» і «Стрічки», які вже гучно заявили про себе в Каннах. Одеський кінофестиваль готується до ювілею. У липні він пройде в 10-те. Одеський кінофестиваль готується до ювілею з розмахом. Кажуть, насиченій програмі сприятиме навіть погода. Адже штормів всередині липня, за прогнозом, не має бути. Натомість на 10-тих українських Каннах багато нумерології. Щоб відібрати найкращі стрічки, переглянули 1110 фільмів. Змагатимуться як іноземні, так і українські кінороботи. Наприклад, фільм, який заявив про себе на Каннському кінофестивалі у Франції – «Додому». Це історія про кримського татарина, в якого помирає син у Києві. Батько приїздить до Києва, щоб забрати старшого сина та поховати в Криму. Події відбуваються після анексії Криму. Українці фільм побачать на фестивалі вперше. Натомість він уже вразив європейців. Хоч сприймати стрічку їм було й важко, зізнається режисер. Багато хто навіть із журналістів не знає про Олега Сенцова, який зараз знаходиться в російській тюрмі. Тобто інформаційне поле України, воно не заповнено за кордоном. Родзинкою кожного одеського кінофестивалю перегляд ретрофільму на Потьомкінських сходах. Цього року під супровід симфонічного оркестру і хору покажуть кінострічку 1928 року «Казаки». Організатори за цією роботою полювали не один рік. Дуже такий унікальний формат фільму, який ми шукали. Це дуже унікальний такий поєднання, то що це фільм про Україну, про українських, класна комедія до того ж. Класне тріо. Так президент фестивалю називає спеціальних гостей, які обіцяли приїхати. Зірка Шербурських «Парасольок». Актриса Катрін Деньов проведе майстер-клас і покаже міні-ретроспективу фільмів, які вплинули на її кар'єру. Приїде відомий британський режисер, якого не один раз номінували на Оскар Майк Лі. І актриса відомого серіалу 2000-х років «Усі жінки-відьми» Роуз МакГоуан. Актрису зацікавила освітня місія фестивалю і боротьба за рівність чоловіків і жінок у кіносвіті, яку пропагують українські Канни. Саме Роуз МакГоуан, одна із перших в Голлівуді, заявила про сексуальні домагання. Окрім звичних нагород, вперше на фестивалі глядачі оберуть свого фаворита, просто поставивши оцінку після перегляду. Переможець отримає приз глядацьких симпатій і 100 000 гривень. Новини, правда, тут.